Черговий наркотичний рекорд – 112 кілограмів кокаїну виявили в порту Южний. Партія зі 100 брикетів прибула до нас із Еквадору та була замаскована у контейнері з бананами. Спільний улов прикордонників та СБУ оцінюється у 17 мільйонів доларів за цінами чорного ринку. Нагадаємо, це вже не перше вилучення партії кокаїну з Еквадору в порту Южний. І серпні прикордонники там виявили майже 57 кілограмів важкого наркотику.